Привіт, друзі! Привіт всі і підписники, і ті, хто вперше завітали на мій канал, на канал «Репетитор з математики». Ми з вами продовжуємо розглядати готові розв'язки прикладів з підручника «ІСТЕР. Математика», який вивчають в 10 класі. І з другого розділу по алгебрі, який називається «Тригонометричні функції». Сьогодні я пропоную подивитись з 9 параграфа «Властивості тригонометричних функцій» розв'язок прикладів 9.2.9.4. І так, вперед. 9.2. Чи існує таке значення альфа, для якого і задані тригонометричні функції синус, косинус, тангенс і котангенс, які дорівнюють якомусь значенню? Що означає, якщо функції, уже конкретно, уже всі функції не альфа, а якісь конкретні синус, косинус і так далі, чомусь дорівнюють? Це означає, що в цій задачі ми будемо вивчати множину значень, тобто чому вже може дорівнювати сама функція. А якщо пригадати, взагалі, яка є множина значень для тригонометричних функцій, до речі, якщо не пам'ятаєте, подивіться відео з теорією, посилання там в описі, то множиною значень для функцій синус та косинус є проміжок від мінус одинички до одинички включно. Це можна згадати в теорії, тому що одиничне коло і за одинички по осі х і по осі y ми не виходимо, тому саме такий проміжок. Так от весь уже синус або весь косинус може бути лише в таких проміжках, не вище одинички і не нижче мінус одинички. А тепер давайте по прикладам. Перший приклад у нас заданий, задана функція синуса. І ми згадали з вами, що синус, весь синус може бути від мінус 1 включно до 1. Записали. А тепер дивимося, що ж таке наш синус по прикладу 1,7. Це число в проміжку від мінус 1 до 1? Ні, це число більше, ніж 1. Тобто це число не попадає в цей проміжок. А значить, ні, не існує таке значення альфа, для якого синус дорівнює ось цьому значенню, яке більше, відповідно, одинички. Далі, друга функція – це косинус. Косинус також, ми знаємо, весь косинус проміжку від мінус одинички до одинички. А тепер подивимось, чи може косинус, який дорівнює 0,33, взагалі існувати? Так, тому що 0,33 якраз попадає в проміжок від мінус одинички до одинички, а значить так, існує таке значення альфа, для якого косинус дорівнює саме 0,33. Далі, для того, щоб перейти до тангенса альфа, згадаємо, що множиною значень двох функцій наступних тангенс та котангенс є множина всіх дійсних чисел. Тобто тут обмежень немає. Знову ж таки, чому, можете подивитись відео з теорії. І тут уже просто ми дивимося, чи тангенс і котангенс дорівнює тому, що попадає в множину всіх дійсних чисел. Ну, якщо множина всіх дійсних чисел, то, як ви розумієте, тут будь-які значення можливі і додатні, і від'ємні, які можуть бути на числовій осі. І так, тангенс ми записуємо, належить проміжку від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Це якраз і є множина всіх дійсних чисел. І дивимося, число мінус 4,7 лежить в цьому проміжку? Так, лежить. А значить, відповідь так. Існує функція для такого альфа, що вона дорівнює ось такому числу. Наступні три приклади. Дивіться, четвертий. Косинус розглядаємо. Він на проміжку від мінус 1 до 1. Дивимося, число мінус 1,8. Мінус 1,8, воно поза цим проміжком, тому що воно ще менше, ніж мінус одиничка. А у нас можуть бути тільки від мінус одинички до одинички. Отже, не існує такого значення альфа, для якого косинус дорівнює ось цьому саме вже числу. П'ятий приклад. Синус розглядаємо. Синус проміжку від мінус 1 до 1. Беремо 1,19. Що це? Це дріб, який саме лежить, да, в проміжку, тому що це число менше одинички. А отже, воно належить цьому проміжку. А отже, відповідь так, існує. І шостий приклад. Згадайте, котангенс, для нього множина значень функції – це множина всіх дійсних чисел. Отже, будь-яке число підходить, а саме і 1,18 також належить проміжку від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Отже, так, відповідь існує таке альфа, для якого котангенс може дорівнювати ось цьому числу. Далі, приклад 9.3 і 9.4 має однакове завдання, який знак має і задані 4 функції для різних саме кутів. Чому для різних? Тому що ви знаєте, що знаки
тригонометричних функцій, вони міняються в залежності від того, до якої чверті координатній системі належить цей кут. Якщо забули теорію, подивіться, будь ласка, відео, я дам вам посилання на це відео, знаки тригонометричних функцій. А сьогодні я вам нагадаю ці знаки і почнемо з першої функції синус. Синус у нас в першій, другій чверттях додатній, в третій, четвертій від'ємний. І тому ми повинні дивитись, до яких чвертей відносяться кути. Перший кут у нас заданий 13, це кут першої чверті, якщо відкладати від початкового ось цього радіуса, а початковий йде від позитивної, тобто додаткової осі іксів вгору, ось звідси вгору, то це кут першої чверті, а значить синус першої, як ви бачите, додатній. Тобто синус 13 більше нуля. Далі, другий кут – це 115 градусів. От 115 можна вже розкласти як 90 плюс 25. Тобто попадаємо ми вже в другу чверть. В другій чверті синус також додатній. Далі, альфа дорівнює 215 градусів. 215, якщо розкладати по чвертям, то дивіться, тут 90, тут 180, то це 180 плюс ще 35. А отже, це кут уже третьої чверті, а отже, синус тут від'ємний. Далі, кут 288. Розкладаємо, щоб подивитися, в яку чверть попадає цей кут. Це, дивіться, 90, 180, 270 і плюс 18. Тобто ми вже попадаємо в четверту чверть. Тут у нас синус від'ємний. Розібрались? Далі буде легше. Тобто друга функція нам задана уже косинус. Для косинуса ми згадуємо, які знаки приймає функція. Відповідно, коли х додатній, тут плюси, коли х від'ємний, у нас мінуси. Почнемо з першого кута 83. Ось він, 83. Він ще менше, ніж 90, отже, це кут першої чверті. Дивимось, косинус першої у нас додатній. Значить, косинус 83 більше нуля. Далі, наступний кут, 132. 132 – це вже 90 плюс 42. Це кут другої чверті, а значить, він від'ємний. Далі, третій кут, 193. Розкладаємо, як 180 – і плюс 13, і попадаємо ми в третю чверть. В третій у нас косинус що? Дивимось, знак мінус, отже від'ємний. І кут 315 ми розкладаємо як 270 плюс 45, і попадаємо в четверту чверть. А отже, тут косинус у нас додатній. Далі, наступний третій будемо дивитись приклад. З цього прикладу це тангенс. Для тангенса знаки міняються. До речі, як і для котангенса однаково, тобто плюс-мінус, плюс-мінус. Починаємо. Кут 37 градусів. Це кут першої чверті, а отже тангенс 37, він більше нуля. Далі, другий кут 158 ми можемо розкласти як 90 і плюс 68. І таким чином ми попадаємо в другу чверть, тут у нас тангенс від'ємний. Далі, альфа 235. 235 – це вже 180, от ми йдемо 90, 180, і плюс 55 – це кут третьої чверті, і це у нас, значить, тангенс додатній. І 238 ми розкладаємо як 270, тобто йдемо ось-ось-ось, дійшли до 270, і плюс 58, тобто ми попадаємо в четверту чверть, і тангенс тут від'ємний. Четвертий приклад. Будемо розглядати функцію котангенса. Нагадаю, для котангенса знаки міняються, як і для тангенса. І пішли дивитись по кутам. 42 градуси. Це ми відкладаємо кут десь ось тут. Це кут першої чверті, а значить котангенс у нас додатній. Альфа дорівнює 173. Це вже 90 плюс 83, тобто проходимо 90 плюс 83, попадаємо в другу чверть. Котангенс тут від'ємний. Далі, кут 217 градусів. 217 градусів – це 180 плюс 37. Це кут третьої чверті, а значить котангенс тут додатній. Тобто котангенс кута 217 буде більше нуля. І четвертий тут кут – це 359. Ми можемо розкласти як 270. Тобто проходимо 270 плюс 89, це буде 359, це кут четвертої чверті. Отже, котангенс кута 359 градусів менше нуля. Розібрались?
Я надію, що так. Тоді наступний приклад підемо швидше розбирати. Він подібний до попереднього. Це приклад 9,4. І так, починаємо з першого, це синус. Треба знайти знак для синуса. Для цього згадаємо, які знаки приймає синус в різних чверцях. Коли Y додатній, то плюси. Коли Y від'ємний, то мінуси. Поїхали. Альфа 57 – це кут першої чверті, а отже, синус 57 більше нуля. Альфа 123 – треба розкласти цей кут, щоб подивитись, куди ми попадаємо. А ми попадаємо 90 плюс 33 – це кут другої чверті, а отже, синус тут додатній, тобто синус 123 більше нуля. Кут 240 градусів. Щоб подивитись, куди він попадає, розкладаємо як 180 плюс 60 – і ми попадаємо в третю чверть. В третій чверті синус від'ємний, тобто синус 240 менше нуля. Наступний кут 329 ми можемо розкласти як 270 раз, 2, 3, плюс 59. І ми попали в четверту чверть, а отже синус тут від'ємний. Далі, друга функція – це косинус. Нагадаю, для косинуса там, де ікси додатні, косинус додатній, там, де ікси від'ємні, косинус від'ємний. І так, кут 32 – це кут першої чверті, а значить косинус 32 буде більше нуля. 142 градуси – це 90 проходимо плюс 52 і попадаємо в другу чверть, а тут косинус, як ми бачимо, від'ємний. Отже, косинус 142 менше нуля. Далі, 215 градусів. Щоб подивитись, куди попадає 215, треба розкласти його як 180 плюс 35. І попадаємо в третю чверть, а тут косинус від'ємний. І 278, це 270 ми проходимо, плюс 8, це кут четвертої чверті, тут косинус додатній. Отже, косинус 278, це більше нуля. Третя функція в цьому прикладі – це тангенс. Згадаємо знаки тангенса і котангенса. Вони міняють знак плюс-мінус, плюс-мінус. І так, дивимось, куди попадають наші кути. Альфа 12 градусів – це кут першої чверті, а тут тангенс більше нуля, вірно. Далі, 137, дивимось, 137 – це 90 плюс 47, попадаємо в другу чверть, значить тангенс тут від'ємний. Далі, 189. Щоб подивитись, куди попадає, розкладаємо як 180 раз, 2, плюс 9. Це кут третьої чверті, а тангенс тут додатній. І кут 280 – це 270 плюс 10, і ми попали в четверту чверть, а тут тангенс від'ємний. І залишився у нас котангенс. Знаки такі ж самі, як для тангенса. Пройдемось по кутам. Кут 68 градусів – це кут першої чверті, отже, котангенс 68 більше нуля. Далі, 163 – це 90 плюс 73, це кут другої чверті, а отже, котангенс від'ємний, менше нуля. Далі, 237 – треба пройти 90-180, і плюс 57 дає нам, що це кут третьої чверті, тут котангенс більше нуля. І 342 розкладаємо як 270 плюс 72 – це кут четвертої чверті, а отже, котангенс цього кута буде менше нуля. Отже, ми розібрали з вами приклади з 9-го параграфу, який називається «Властивості тригонометричних функцій». Далі будуть ще приклади з цього розділу, тому підписуйтесь на мій канал. Пишіть коментарі, пишіть, що вам не зрозуміло, які задачі стаються вам складними. І взагалі ставте лайки, я буду рада вам за це, тому що це допомагає просувати мій канал далі в YouTube. До нових уроків, все буде Україна!